Прийміть щире вітання зі святом молоді. У житті немає пори прекраснішої, ніж молодість. І сподіваємося, що сьогоднішнє свято принесе вам багато позитивних емоцій. Мабуть, не випадково день молоді ми визначаємо в найтеплішу, найпрекраснішу сонячну пору року. Адже саме молодість випромінює тепло і любов. Молодь міста спочатку навчається в найкращих вузах Івано-Франківська, а потім працює на благо нашої держави. Сьогодні перед вами, шановні мешканці нашого міста, звітує прекрасний колектив Івано-Франківський естрадно-симфонічний оркестр муніципального центру «Дозвілля», художній керівник та диригент Валерій Чикирис. До вашої уваги калейдоскоп музичних творів різних жанрів та стилів, а також виступи солістів, наших шановних співаків та інструменталістів. Колектив оркестру прагне засобами музичного мистецтва виховувати добрий смак у слухачів, створювати гарний настрій. Концерт розпочинає джазова композиція, яка носить назву «Бумі містера Ентоні». Солістів Владислав Пірус, фортепіано, Роман Малецький, труба, Тарас Мариневич, саксофон. До привітального слова хочу запросити директора муніципального центру «Дозвілля» пані Надію Загорську. Слава Ісусу Христу! Доброго дня всім! Дуже приємно, що у нас є такий затишний, гарний куточок відпочинковий, парк культури імені Тараса Григоровича Шевченка. І я щиро дякую всім, хто сьогодні разом з нами.
Кожного року вже стало доброю традицією. Колективи муніципального центру дозвілля звітують перед мешканцями та гостями нашого славного міста. Цей рік не виняток, і тому ми маємо щастя насолоджуватися оркестровими творами нашого найкращого із колективів міста Івано-Франківська, естрадно-симфонічний оркестр муніципального центру дозвілля під орудою Валерія Чикириса. Тут працюють, знову ж таки, найкращі музиканти, найкращі фахівці своєї справи, які несуть радість, щастя всім нам. І хочу у цей святковий день, ми вчора святкували День Конституції нашої держави, сьогодні День молоді, залишитися завжди молодими в душі, тому що у нас немає віку, є стан душі. І наскільки ми себе почуваємо? А почуваємо ми себе завжди на 25. Ну, не знаю, як хто, але чекіристи точно почуває себе на 25, завжди енергійний, завжди позитивний. Тому я хочу від муніципального центру привітати керівника, під орудою якого працює цей чудовий колектив, побажати йому щастя, здоров'я, і щоб ця традиція не порушувалась, щоб він мав нагоду кожного року радувати вас своєю творчістю, своїм прекрасним колективом. Низький вам уклін, дякуємо, і хочу ще сказати, напевно, це злободенно, щоб ці люди передавали естафету молоді, а молодь наша і ми жили під мирним небом. Це дуже важливо і актуально зараз. Миру вам усім! Слава Україні! Репертуар оркестру, який існує вже 15 років, різноманітний. Насамперед, це твори українських композиторів, класиків, естрадні пісні, твори зарубіжних авторів, джазові композиції і світові шлягери. Зараз, шановні слухачі, у вас є нагода відчути завдяки музиці іспанський колорит, запальний темперамент людей, які мешкають у цій сонячній, теплій країні. Адже звучатиме рок-боліро під назвою «Саламанка». Oh,
Дайте оплесками соло на саксофоні Станіслав Маник. Молодість – неповторна пора в житті кожної людини. Вона веде в світ романтики, великих дерзань, світ пошуків та відкриттів. Молодість завжди сповнена оптимістичних поглядів у майбутнє, нестримна у своєму рості до піднесеного та красивого. Приймайте музичний дарунок від заслуженої артистки України Світлани Овчарової. Колискова Клари з опери «Порги і Бес» «Саммертайм». Вітаємо оплесками заслужену артистку України Світлану Соховій. До вашої уваги Меккі Ніш. And it shows any white
just a sharp knife has all made sway, and he keeps it on her side. Yeah, no winds, it sharp beats, weaves his cheeks bay. Scarlet billows start to spread. Fancy gloves, such words all make spay. Songs has never, never had trace of bread. And now winds inside the wall, sunny money lies at bone. Teach us a hurting life. And someone's sneaking round the corner. Who said someone be my hugs and I? Now goes the sideboard. Don't buy the even, don't know. Where I see the best just at Облески Світлана Овчарова. Юність, час окрилених мрій і творчого натхнення, роки пошуку незвіданої дороги, різнобарв'я життя. Юність – це молодість, здоров'я, це віра у завтрашній день. І неважливо, скільки вам років, важливо, щоб завжди ви в душі залишалися молодими. Будьте завжди енергійними, творчими, працьовитими, наполегливими у досягненнями своєї мети. Пропонуємо вашій увазі твір Джузеппе Верді «Віолетта». Thank you.
вітаємо оплесками естрадно-симфонічний оркестр, художній керівник та диригент Валерій Чикириць. Наша наступна композиція має назву «Від Баха до Лисенка». Ви, мабуть, звичайно догадалися, що прозвучать популярні твори різних композиторів, написані протягом цього періоду. «Від Баха до Лисенка». Thank you.